Гравці футбольного клубу «Буковина» провели перше відкрите тренування у цьому році. Команда готується до старту весняної частини сезону першої ліги. Цього року в складі команди майже половина – це нові гравці. Їх викупили напередодні сезону, аби збільшити шанси команди залишитись на позиціях першої ліги. Серед них – крайній напівзахисник Данило Книж, який раніше грав у клубі з Київщини. Грав у Ниві Бузовій, це Київська область, команда в першій лізі грала, першу частину зайняла, вийшла в першу десятку, але потім розпалась. І дзвонив мені головний тренер, спортивний директор, ми спілкувались, вони запросили, я погодився. І зараз команда підсилилась дуже непогано, тому я вважаю, що хороший рівень команди для першої лізі. Загалом у новому сезоні гратимуть 25 футболістів клубу. За словами головного тренера Андрія Мельничука, команда укомплектована. Нових гравців у період весняної частини сезону брати не планують. Втім, не на усіх позиціях вистачає підсилення. У нас на кожній ланці по кожному гравцю. Зараз нам відверто не вистачає десятки, восьмерки тих конструктивних гравців, які будуть зв'язувати, налагоджувати наш центр поля. Але у нас є якісні футболісти на інших ланках. Тобто ми використовуємо в першу чергу якість наших гравців, тобто їхні кращі якості для того, щоб команда грала якби в потужний. Через зміну спонсора у клубі змінився й розмір забезпечення. Торік бюджет становив приблизно 8 мільйонів гривень. Цьогоріч фінансування буде більшим, розповів президент клубу Андрій Сафроняк. Зокрема, частину грошей планують вкласти у розбудову інфраструктури. В першу чергу хочуть обновити стадіон. Тобто зараз робиться ремонт трибун, робиться ремонт роздягалок, туалети обновлюються. На сьогоднішній день ми ж граємо в групі вибування, тому задача на цей сезон – це не вилетіти в другу лігу, ну і перемагати в кожній грі. Тобто ми готуємо команду вже на наступний сезон, щоб боротися за вихід в УПЛ. За словами Сафроняка, якщо у цьому сезоні команда не затримується у першій лізі, будуть розглядати питання щодо заміни тренера. Зокрема, свої перші результати команда зможе показати 24 березня, де буде на виїзді змагатись з вишгородським клубом «Діназ». Данія Латковська, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.